Шановні друзі, насамперед делегати Конгресу, хочу вам передати про те, що ми на зв'язку. Інтернет працює нормально, все мобільно, все як треба. Тому, хто прибуває на місце проведення Конгресу, будь ласка, пишіть в приват мені або кого знаєте, хто теж є делегатами, хто вже на місці, і ви будете отримувати інформацію, допомогу з розміщенням і що робити. Ну і також насолоджуйтесь, будь ласка, видами старовинного європейського міста. Дякую за увагу, і ми повинні працювати далі.